Я вас так слухаю, і ви абсолютно не випромінюєте, знаєте, якоїсь паніки. Таке враження, що от ви кажете, найбільш ймовірний сценарій, що може бути підірвана машинна зала. Є ризики того, що підрив машинної зали перетворить у трагедію, можливо, в певній кількості меншого масштабу, аніж та, що була в Чорнобилі, і менше, можливо, ніж те, що було у Фукусімі. Ну, але, я кажу, ви випромінюєте спокій, тому що чому? Тому що це робити суп, на якому сидиш. Жоден військовий, жоден загалом той, хто має відношення до енергетики, не піде на цей крок. В ньому немає ніякого сенсу, крім повного програшу. І це досить очевидно для любої розумної людини. Це втрата і ринків для Росатому. Це втрата і легітимності для так званого президента Російської Федерації. Це втрата, власне, всіх своїх союзників, зокрема і Китаю. Це кругом бігом лише втрати, а ніякого виграшу немає. І крім всього іншого, це нічого не дає для ведення військових дій. Тобто це ніяк не зупине просування Збройних сил України. Це досить очевидно, і тому я впевнений в тому, що такого кроку не буде. А от стосовно шкоди шляхом руйнації, щонайменше електрообладнання, а я повторюся, і власне, і турбінного відділення, це цілком можливий крок, оскільки там наприклад, водосховище Каховської ГЕС, ніхто не задумувався, які будуть екологічні наслідки, які будуть економічні наслідки, зокрема і для тих територій, які вони об'явили своїми. Тому саме такий крок, да, я бачу його цілком ймовірним, оскільки зрозуміло, що наші фахівці достатньо, скажімо так, фахові для того, щоб запобігти радіаційній аварії і отим вкрай негативним наслідкам саме для Росії. А проблем це створює досить багато, повні кишені. Ну, якщо просто питання проблем, так, це можуть бути не радіаційні проблеми, а економічні, відновлювальні, інфраструктурні і подібного плану. Жилення країни електроенергією, так? Ну, перший момент – це будуть і радіаційні проблеми, оскільки треба запобігати радіаційній аварії. Системи безпеки є, щось вони передбачають, але при цілеспрямованій руйнації цих систем безпеки не так просто забезпечити їх роботу. Тобто ці проблеми будуть. Єдине, що я кажу, найбільш ймовірний сценарій, який я бачу, це шкода нанесена без доведення до радіаційної аварії. При цьому, да, вибухівка буде використана. Що робити людям? Так, повертаємося до того запитання, на якому я вас перервав. На окупованих територіях, не на окупованих територіях. Зараз лунають питання, а Хмара там по всій країні піде. Ну, це ми вже питання Хмари ми вже, в принципі, обговорили. Я думаю, що люди розуміють. Зараз прогнозувати розу вітрів. І, в принципі, ми говоримо про те, що скоріше за все до радіаційного забруднення не дійде для того, щоб Хмара з'явилася і кудись вона пішла. Зараз недоречного. Але люди панікують. Я там бачу, ну, чесно вже, купують калію йодит, готуються, щось складають собі в аптечку. Це доцільно, це недоцільно. А якщо доцільно, то які ліки або препарати мати на всякий випадок? Що робити, пане Людвіго? Ну, перш за все, те, що я скажу, стосується тих, хто проживає поблизу атомної станції. Це десятки кілометрів від атомної станції. Це стосується Енергодару, Марганцю, Нікополю, ну і населених пунктів поблизу, малих населених пунктів навколо Запорізької атомної станції. А Запоріжжя даруйте? Запоріжжя дещо віддалене, воно в меншій частині стосується Запоріжжя, але теж стосується воно все ж таки досить близько, і тому ризик він є. Але що стосується цих
території, ну, скажімо, можна обмежитися радіусом до 100 кілометрів від Запорізької АЕС, аж ніяк не більше. Для жителів, мешканців цих територій доцільно мати маску, що захистить органи дихання, доцільно мати запас води, десь добовий-дводобовий запас води. Ото, власне, і все. Ні в якому разі немає ані сенсу, ані користі від використання йодиду калію чи інших йодовміщуючих речовин. Весь йод, який містився в енергоблоках, він за півроку розпався повністю на нівець. Період на піврозпаду йоду 131-го – 8 діб. З того часу пройшло більше 30 періодів на піврозпаду. Це означає десь мільярд разів він розпався. Від нього не залишилось нічого. Тому будь-які ліки на захист щитовидної залози недоцільні. Другий момент. Чітко треба після інформації про, ну, по-перше, треба відслежувати ту інформацію, тобто включити в разі аварії чи теракту, як правильно казати, навіть не знаю, включити чи радіоприймач, чи телебачення, і чітко дотримуватись тих рекомендацій, які даватиме Державна служба з надзвичайних ситуацій. Саме вона. Оті рекомендації, яке дає МОЗ стосовно застосування отих пігулок йодистого калію, які оті карти, які малює екологія, Мінекології, чесно кажучи, вони, ну, дещо сумнівні, і слід слухати тих вимог і тих вказівок, що даватимуться Державною службою надзвичайних ситуацій, ДСНС України. Я так розумію, ви сказали, це стосується тих, хто в радіусі 100 кілометрів. Тих, хто в радіусі поза 100 кілометрами, робити нічого не потрібно. Головне не панікувати. Головне не панікувати, але все ж таки треба користуватися водою з закритих джерел і на час проходження подібної хмари краще не знаходитися на вулиці. Але це не так гостро. Що стосується території у десятках кілометрів, то там треба закрити всі вікна при інформації про аварію. І я кажу, не знаходитися на вулиці або при необхідності все ж таки вийти туди, скоротити якомога більше час перебуття на вулиці.